І знову на сцені Державний оркестр народних інструментів України. Ми розпочинаємо друге відділення концерту за участю оркестру і молодих солістів Державного академічного театру опери та балету України. Я з задоволенням ще раз називаю ім'я художнього керівника і головного диригента оркестру, народного артиста України, лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка Віктора Гуцала. У виконанні оркестру звучить українська народна пісня в обробці Дяченка «Ой у полі криниченька».